вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Культурний розвиток людини неможливо зупинити. Він необхідний просто зараз тим людям, які думають, як же впевнено почуватись у суспільстві, ну і для того, щоб, звісно ж, не залишитись на місці. Про культурний розвиток будемо говорити сьогодні з Володимиром Маліковим, мистецтвознавцем. І я дуже рада, що саме Володимир прийшов сьогодні до нашої студії, бо я знаю, що Володимир ніколи не стоїть на місці. Завжди розвивається, завжди читає, шукає. І шукає щось нове для того, щоб розвиватись самому і допомагати це робити іншим. Отож, про культурний розвиток людини. Що це за поняття і наскільки воно зараз ототожнює людину у сучасному суспільстві? Тобто, я маю на увазі, що культурна людина зараз, у сучасності, яка вона? Взагалі, дуже таке ємне питання, філософське. І, мабуть, те, що я спробую зазначити, це буде така все ж таки суб'єктивна думка. Але, звісно, поняття культурної людини наразі, от в нашому новітньому часі, воно, звісно, вже не таке, як було раніше. Тобто воно в будь-якому разі вже більш розширене, більш зазнало динаміки певної. Тому зараз якісь такі основні аспекти, якісь маркерні речі об'єднати буде дуже важко. Але в будь-якому разі це освіта, самоосвіта, це повага до традицій своєї країни, до традицій країн, в яких ти опиняєшся так чи інакше. Це постійний розвиток, це робота над собою, над своїми знаннями, над поглибленням своїх власних знань. Це безперервна робота над власним емоційним станом. Тобто зараз, так, в будь-якому разі, дуже важливо. Зараз кажуть про так званий емоційний інтелект. Це дуже важливо, оскільки, ну знаєте, поняття культурної людини – це постійне тримання себе в якихось рамках, таких межах дуже суворих. Тобто треба по кожному параметру, по кожному аспекту постійно працювати, досконалюватися, ну, і так, не втрачати. Так. Якраз ось до цього питання хотіла додати, що дуже часто ти бачиш людей нібито освічених, начитаних, ти бачиш, скільки людина це знає, але розумієш, що от з культурою якось у неї не дуже. Тобто люди собі можуть дозволяти такі речі, які може навіть не досить досвідчена людина може собі це дозволити. Так? Ну, насправді це теж один із аспектів культурної людини, то вміти поводити себе у суспільстві. А зараз тим більше. Так, але знаєте, от саме це питання, воно дуже цікаве, оскільки коли ти бачиш людину, яка володіє просто таким, знаєте, невичерпним багажем знань, яка володіє надзвичайним досвідом, людина, яка по-справжньому може поділитися власними знаннями, яка коло себе формує, знаєте, таку когорту, володіє надзвичайною харизмою, але в поведінці дуже різка, іноді буває недисциплінована чи інші якісь такі аспекти, які просто, знаєте, все, що було, перекреслює. Іноді перекреслює, а іноді, знаєте, навіть незважаючи на це, я навіть дуже багато таких прикладів бачив і чув, коли про таких людей кажуть, от їм можна все пробачити. Тільки за те, що вони володіють надзвичайними знаннями, цією харизмою, знаєте, ось цим шармом надзвичайним, що людина притягує до себе своєю енергетикою, своєю поведінкою, протиречивою такою, і це по-справжньому цікаво. От бачите, зараз насправді такий час, коли ми не можемо чітко визначити якісь поняття, можливо, які були раніше для нас свідомими і зрозумілими, то зараз все це так розмито дуже. І немає меж таких чітких. Чітких. Ми визначити їх не можемо або їх важко визначити. Але ж українці зараз повинні все одно йти в ногу з тим сучасним розвитком і повинні відповідати тим критеріям, які існують у світі. Чого нам, на ваш погляд, не вистачає? Нам, певно, не вистачає по-справжньому любові до себе, до своєї країни. Ну, любов, вона, по-перше, починається із взаємоповаги, із поваги до самого себе, по-перше. Тобто ми не усвідомлюємо себе іноді як самостійну одиницю. Ми не любимо себе. Тому треба починати з любові до себе, не егоїстичної, а саме такої любові, яка спрямована на підтримку наших знань, нашого здоров'я. Тобто кожна людина, вона має усвідомити такі, насправді, дуже прості, банальні речі, але життя в нас одне. Ми в себе одні такі єдині, неповторні. Тому мозок треба годувати.
наші емоції, наші знання треба поглиблювати, треба робити їх кращими. Негативні емоції треба також приймати, працювати над ними і робити так, аби вони також відкладалися у певний багаж досвіду, а не ставали таким тягарем, який потім буде заважати у розвитку. І в будь-якому разі це любов до нашої країни, тому що ми досить часто забуваємо про власні традиції, ми женемося за якимись новими, новітніми тенденціями, але не пам'ятаємо нашого коріння, нашої культури, яка по-справжньому володіє таким надзвичайним скарбом. Тобто треба його вивчати. Це культура музики, це культура літератури, це мистецтво наше надзвичайно образотворче. Тому любов до себе, поглиблення власних знань, посилення такого, знаєте, відчуття нашої цінностності, цінностності нашої країни. А коли ми подорожуємо, коли іноземці нас бачать, ми досить часто не поважаємо культуру тієї країни, до якої ми приїжджаємо. Тобто з такими випадками також досить часто стикаємося, це також відомо. Це в будь-якому разі витікає із означених сентенцій, які ми сьогодні згадали. Тому варто ось на ці аспекти звернути увагу. Ну так, замислитись трошки є над чим, але ж зараз ми всі переживаємо такий час, коли вдома переважно усі знаходяться. І є можливість культурно розвиватись. Кожна людина може піти ось так онлайн такими екскурсіями. Багато музеїв зараз відкриті у доступі. Дуже багато чого можна побачити. І виставкові зали, і музейні експозиції, і балет, і опера, і все-все є. А ось, чи, як ви думаєте, чи багато хто заглядає туди? Як зараз взагалі з цією справою? Мені здається, що зараз люди ще не готові. Знаєте, коли в нас був час більш спокійний, не такий, як зараз, такий буремний. Навіть тоді ми спостерігали, що люди культуру залишають все ж таки десь наостанок. В будь-якому разі людина зі своїми простими першочерговими потребами, вона воліє їх забезпечити, а такий розвиток у сенсі культури, такому, знаєте, широкому понятті, він завжди, скажімо так, людина лишає на потім. Тому зараз на... Ну вже ж наче все скупили. Гречку закупили, туалетний папір є, вже наче все є. Тепер можна перейти вже до культурного розвитку. Ну тепер, знаєте, тут страхи. Страхи, і можна, знаєте, зізнатися, що кожна людина відчуває зараз страх у багатьох таких питаннях. Навіть його природу іноді не можна визначити, тому що вона дуже складна. І культура, насправді, люди забувають про неї, але тут варто нагадати, що саме вона і врятує. Тому ось саме ці онлайн-майданчики, будь-які лекції, які насправді дуже цікаві, інформативні. Тобто ось такі онлайн-походи в театр, онлайн-відвідування музеїв. А що б ви порадили? Ну, такий перелік, список топ-10 для людей, які зараз сидять от вдома і хочуть культурно розвиватися. Можливо, часу не було раніше, зараз є. Я порадив би пробігтися онлайн-майданчиками світових музеїв. По-перше, можна по-справжньому музеями пройтися, побачити їхню експозицію, побачити їхні зібрання і дійсно виокремити для себе те, що зацікавить. В будь-якому разі з такої зацікавленості, з такої іскорки потім вже людина може дізнаватися щось нове, щось, ну, те, що буде по-справжньому і корисним. Тому варто зараз звернути на такі майданчики увагу, ну, а потім я гадаю, що людина буде більш детально вже вивчати якийсь пласт мистецтва чи якийсь період. І так ми самі не зчуємося, як пробіжить карантин, а ми станемо більш освіченими. Ну так, бачите, як добре. А Володимире, ну всі ж багато хто кинувся, я так дивлюсь просто по мережах. Що люди роблять зараз? Дивляться серіали, багато хто так, шукають цікаві фільми для себе подивитись. Ну, а вже потім, мабуть, культурний розвиток. Тобто спочатку ось це? Можливо. І, ну, знаєте, навіть ось подібного плану культурний розвиток, він має, скажімо так, чередуватися із роботою у інших напрямках. Ну, от кажуть, що якщо ти працював там з якимось текстом, з якимось документом, то потім читання звичайної книжки – це також буде робота, яка не змінить твій настрій. Да? Тому треба після такої роботи зробити невеличкий фітнес-майданчик вдома. Потанцювати. Перепочити, чи зайнятися спортом, чи дійсно потанцювати, заспівати щось. Ну,
а потім знову звернутися чи до читання, чи до перегляду ось онлайн-експозиції, як ми вже сьогодні зазначили. Тобто можна, навіть перебуваючи вдома, зробити своє перебування інформативним, насиченим, цікавим. Варто це зробити грамотно, правильно. Не дарма кажуть, що треба кожний день навіть планувати з вечора. І ось таким чином структуровано, аби не втомлювати організм, але зробити так, аби кожна ось така робота, вона десь відклалася. І... Ну, з користю, звісно, з користю. Для нас, щоб це було. Щоб це не просто проводження часу і для галочки. Ну, я це зробив, так. Я ж відвідав, але насправді це... Нічого не запам'яталося, не було побаченим, не було відчутим, не було сприйнято. Це дуже важливо. Ми іноді, знаєте... На свіжу голову, так? Краще. Так, ми звертаємо увагу, що іноді ми навіть поринаємо думки, читаємо книжку, а потім не пам'ятаємо, про що ми читали. Ось тут може бути такий самий ефект. Ми пробіглися таку віртуальну експозицію, щось побачили і нічого не запам'ятали. Я навіть можу таку комічну ситуацію навести, що навіть до музею іноді люди приходять, вони думають, ну я мав сьогодні відвідати цю виставку, подивитися, вони забігають, купують квиток, пробігають, так знаєте, блискавкою по експозиції виходять, ну начебто і був. А що за експозиція, що за виставка? Там потім треба, вже... щоб був якийсь, можливо, чи мистецтвознавець, чи експерт, який допоміг би розібратись, на що треба звертати увагу, взагалі, як дивитись ось такі експозиції. І я якраз хотіла вас запитати про це, бо для людини, яка ніколи не бачила, чи не знала, як взагалі відвідують такі місця, то їй, можливо, і не дуже буде цікаво. Ну, я маю на увазі що? Що треба знати автора, треба знати, в який період зроблена була робота, наприклад, виконана, так? Які матеріали для цього використовувалися, що, можливо, ще спонукало художника до такої створення такого шедевру, такої роботи, так? І чому вона стільки років вже тут висить? Ну, тобто, насправді, дуже багато є цікавих таких матеріалів, про які, можливо, одразу людина і не дізнається. От ви знаєте, дуже цікаве питання, але все, що щойно було вами сказано, це вже пункт Б. Пункт А – це просто прийти і подивитися, просто відкрити. Знаєте, от нас, наше сприйняття влаштовано так, що ми завжди звертаємо увагу на те, що може в нас відбитися, якоюсь емоцією, імпульсом. Варто лише побачити все. Воно мене зацікавило. От я навіть зараз можу не з професійної точки зору сказати, а просто як людина, як глядач. Я зайшов, якщо мені просто ось ця картина сподобалася, за кольором, за композицією, вона викликала імпульс, в мене почало частіше битися серце, в мене почало дихання також бути частішим все. Потім я лише дізнаюся, що за рік, що за автор, що за техніка, яка епоха, який напрямок. Це вже потім я буду розуміти, що саме цей пласт мистецтва в мене викликав такий імпульс, таку динаміку, таку емоцію, яку я почав жити. Да? От така зацікавленість яскрава. Це ж дуже добре, коли ми так хвилюємося, коли ми таке переживаємо. Якщо мистецтво, музика, література на це спроможне, воно точно спроможне, то варто до цього долучатися і дізнаватися щось більше. У нас навіть серед фахівців така побутує думка, що ми дійсно маємо знати весь пласт історії мистецтва, але ми навіть самі собі можемо зізнатися, що мистецтво якоїсь епохи нас хвилює більше, ніж звичайно. Іншої. Тому, щось цікаве, так, щось цікаве більше, щось ні. А нас... з приводу от того, що є у нашому місті, чи є онлайн от такі от екскурсії зараз, чи можете ви порадити, як зараз людям, які потім, можливо, після карантину вже відвідають, так, сходять туди, так, а зараз могли би подивитися онлайн? Я знаю, що всі наші міські музеї працюють у цьому напрямку, відомо, що лекції проводяться і в нашому Дніпропетровському історичному музеї імені Дмитра Яворницького. У Дніпропетровському художньому музеї можна відвідати експозицію онлайн, також подивитися віртуальний тур. Що стосується музею українського живопису, то в нас планується цикл лекцій стосовно тієї виставки, як нас відкрилася, це Іван Марчук. Ми дуже цікаво. Так, дуже. Так довго чекали на цю виставку, і вона в нас відкрилася у новітньому форматі. Ми вперше вирішили показати повноцінний відеоарт на основі робіт цього художника. Про даного митця можна казати дуже багато, тому що це художник, представник старої школи, це без перебільшення жива легенда, з якою можна зустрітися. А він, до речі, планував приїхати? Планував. І ми вирішили навіть відкриття не робити моментом зустрічі з автором, тому що відкриття
відкриття вже само по собі мало таку дуже активну програму і було дуже цікаво. Ми вирішили зробити десь у середині квітня зустрічі з автором, він мав приїхати до Дніпра. Але я гадаю, що карантин – це не та подія, яка перекреслить наші ці сподівання, воно просто трошки відтермінує ці події, виставка продовжиться. Але наразі на сторінці у соцмережах нашого музею можна подивитися на роботи Івана Марчука, можна поглянути частинки з відеоарту, тобто ось такі невеличкі, скажімо так, цікавинки ми прагнемо нашим глядачам донести. Дуже цікавий формат, ну от він більш розповсюджений в Києві, такий формат, і ось ви частинку привезли його сюди до Дніпра. В Києві справді можна побачити такий об'ємний взагалі малюнок всього, що є, і людина така от окутана роботами, вона стає не просто частиною, вона живе вже з цими творами. У Дніпрі вийшло зробити, але вийшла лише частина. Чи планували зробити більше ви? Ось так, щоб було схоже, як, так як в Києві це зроблено. Там, знаєте, там єдине, що просто інша локація. В Києві саме приміщення, воно, скажімо так, має інші властивості. У нас приміщення нашого музею також було адаптовано під даний відеоарт. І в будь-якому разі та ідея, та сентенція, яку ми мали донести до нашого глядача, я гадаю, що ми з цим завданням впоралися. Тому що перші дні роботи виставки до карантину, вони по-справжньому наші глядачі зацікавили. І навіть... У нас ще такого не було, насправді, формату. І це вперше, це дуже добре, що він з'явився. І на прикладі от такого художника, який є тут зараз, і можна з ним поспілкуватися, він ще працює і ще повинен був приїхати, тобто, ну, я думаю, що все відбудеться насправді. Хочеться, ми щоб на це. Все було добре. Наостанок хочеться почути від вас декілька порад для тих людей, які зараз вдома на карантині. От трошки їм так додати трошки культурного такого поштовху. Знаєте, по-перше, зараз треба впоратися із власними емоціями. В будь-якому разі не варто навіть заперечувати страх. Якщо ви відчуваєте страх, будь-яка емоція, вона має бути усвідомлена людиною. Ті емоції, які ми ховаємо, які ми відкладаємо на потім, вони будуть таким, знаєте, важким тягарем. Тому зараз треба усвідомити, так, всім страшно, але якщо я відчуваю страх, я не один зі своїми проблемами. Всі зараз переживають, знаєте, складні часи. Складні, але із цих складнощів ми знайдемо вихід в будь-якому разі. Тому, по-перше, це спокій, по-друге, це позитивні емоції. А по-третє, це безбежний світ саморозвитку. Тобто займайтеся власним розумом, займайтеся власним тілом. Тобто людина має бути довершеною, неперевершеною у всіх аспектах. Тому дійсно перебування вдома можна зробити досить плідним, досить цікавим. А тому ходіть в театри віртуально, ходіть на виставки, читайте, співайте, танцюйте, займайтеся спортом, фітнесом. І я гадаю, що все буде просто блискуче. Ми переможемо. Вийдемо з карантину. Скільки ж можна вже? Так. Знаєте, цей період ізоляції, він робить так, що ми вже сумуємо за живим спілкуванням. Уявіть, як буде приємно нам спілкуватися, коли ми стільки бачили, стільки знали, стільки вміємо наразі. Тому це буде довгоочікувана зустріч. Ми ж будемо цікавими один для одного. Ну, ось такий довершений Володимир Маліков, мистецтвознавець, сьогодні був у нашій студії. Рада була бачити вас сьогодні. І сподіваюся, ще прийдете до нас і більше розкажете вже і про ту виставку. Хочеться справді. Неодмінно. Поспілкуватись, подивитись і подумати, насправді роздумувати над тими творами цікавими, які можуть зараз бути у нашому житті. Ну, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.